У Хмельницькому попрощалися із 20-річним військовослужбовцем, котрий загинув під Бахмутом. Чекають рідних із полону. В обласному центрі відбулася акція «Поверніть героїв додому». Перечасно народжені. В Хмельницькому обласному пологовому виходжують немовля вагою 680 грамів. Сестра загиблого Михайла Юркова Віра говорить, він з дитинства був відповідальним. Його попросять, він обов'язково зробить, і неважливо, хворіє, болить щось, він зразу пулю летить. Найкращий. Таких людей треба пошукати, я таких людей ще не зустрічала. За словами сестри бійця, Михайло загинув під Бахмутом. Віра каже, востаннє мала зв'язок із братом у день його загибелі. 6 числа, коли він загинув, буквально за 15 хвилин до цього. Ви переписувалися, що ви розмовляли? Переписувалися. Які були останні слова? Ми говорили насчет ремонту телефону. От. То, в принципі, нічого такого, тільки ремонт. Дівчина Михайла Юркова Дарина розповідає, знала його з дитинства. Він завжди був найкращим, для мене він буде завжди найкращим. Любила, буду любити. Завжди його чекала. Він мені завжди писав, коли кудись їхав. Я сиділа, могла там тиждень нічого не отримувати, але я знала, що він повернеться. Дарина каже, Михайло будував великі мрії на майбутнє після закінчення війни. Вчитися хотів, архітектором стати. І поїхати в Норвегію. Поїхати в Норвегію, там. Світ побачити, Україну об'їздити. Багато чого хотів. Щоб Господь воселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Провести в останню путь Михайла Юркова прийшли його однокласниці Даша і Тетяна. Він дуже любив жартувати. Завжди. Жодного уроку в нас не проходило без його жартів. Він робив наші дні кращими, скажімо так, в школі. Тоді, коли не хотіли там сидіти на уроках, все таке, він починав жартувати, і ми починали всі разом сміятися з класом. Це було так душевно. Тетяна згадує військово-патріотичну гру, у якій брала участь разом із Михайлом. У нас ще в школі був предмет «Захист вітчизни» називається. І я також була з ним в групі, там ще деякі дівчатка також з нами були. Я пам'ятаю, ми ще їздили разом на джури, на полігоні там разом були, ночували в одному домику. Стріляли також разом. Він завжди був відважний, так. Поховали 20-річного Михайла Юркова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 1 березня 2023 року, виконуючи бойове завдання, від кульового поранення загинув Євген Зозуля. Народився воїн 31 березня 1992 року в Криму. Потім переїхав на Хмельниччину, проживав у селі Степанівка Чемеровецької громади. Цю інформацію підтвердили у Чемеровецькій територіальній громаді. За їхніми даними, Євген у 2011-2012 роках проходив строкову військову службу. У березні 2022 року чоловіка призвали до лав ЗСУ. Євген був старшим механіком гранатометника. Про дату та час прощання з воїном у громаді повідомлять додатково. Він зателефонував, каже: «Мам, все добре, я на Україні». Я кажу: «Сину, ми за тебе дуже раді. Ми щасливі, що ти повернувся додому». 9,5 місяців був у російському полоні син хмельничанки Наталії Лепікаш Владислав. До України він, за словами Наталії, повернувся під час обміну 7 березня. Жінка розповіла, повномасштабне вторгнення Владислав зустрів у Маріуполі. У полон потрапив з Азовсталі. У червні минулого року українському воїну виповнилося 20 років. Вдома, каже Наталія, його чекала вся родина, зокрема син, якого Владислав ще не бачив. 22 березня малюку виповниться рік. Мої батьки, чоловік мій, діти, ще в мене двоє дітей, крім нього, дружина з сином, вся велика сім'я, ми всі його чекали, друзі, куми, всі чекали, коли буде цей щасливий список, що ми побачимо, що нашого сина обійняли. Наталія Лепікаш – одна з учасниць щотижневої акції «Поверніть героїв додому», що сьогодні відбулася в Хмельницькому. Загалом до неї, за словами волонтерки Лесі Стебло, долучилися більше 30 містян. Серед них – Захар Бобрицький. Приходжу на акцію кожну п'ятницю підтримати людей, яких горе таке случилося. Це ж могли якби і мої рідні, якісь мої знайомі попасти в таке.
Акція на підтримку українських захисників і захисниць, які перебувають у російському полоні, наступного тижня запланована в Польщі, розповіла одна з її учасниць, волонтерка Леся Стебло. Наступного тижня у Кракові біля пам'ятника Адаму Міцкевичу буде проходити акція, яка організована українцями, які проживають у Польщі, які кожної неділі теж виходять на різноманітні акції для того, щоб привернути увагу і польського суспільства, і світової спільноти про те, що війна триває і дуже дорогою ціною сьогодні виборюється незалежність України. За словами Лесі Стебло, на акцію до Польщі поїдуть і хмельничани. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Це відділення інтенсивної терапії Хмельницького обласного перинатального центру. Зараз тут під наглядом медиків перебувають двоє передчасно народжених дітей, розповідає дитяча лікарка-анестезіолог Юлія Франтійчук. Перша дитинка – це хлопчик, народжений в терміні гестації 29 тижнів з вагою 680 грам. Зараз вага дитинки 920 грам. Дитинка знаходиться в спеціальному неонатальному кювезі та підтримується життєдіяльністю всіх функцій організму. Друга дівчинка народжена в терміні 33 тижні, вага при народженні була 1900 грам, зараз вага дівчинки 2900 грам. За час перебування в відділенні вдалося набрати вагу дитинки, стабілізувати стан, ще знаходиться на штучній вентиляції легень. Мінімальна вага таких немовлят має бути близько 2 кілограмів. Вони мають дихати самостійно, каже Юлія Франтійчук. Хлопчик, народжений з вагою 680 грам, знаходиться тут 2 тижні. Це перша в цьому році дитина, народжена в обласному перинатальному центрі з вагою до 1 кілограму. Йому тільки 2 тижні, тому він ще самостійно не здатний дихати. І все робимо для того, щоб самостійно задихав, ще на штучній вентиляції легень. Та, що 2900, вона має проблеми із диханням, саме вроджену пневмонію, тому вага є нормальною, але дитинка ще самостійно не може дихати. За словами Вікторії Олексюк, на Хмельниччині щороку народжується близько 30 дітей вагою менше 1 кілограму. Діти самостійно не дихають, і тому, звичайно, стан їх зараз важкий. І в такому ж важкому стані вони туди і потрапили. У палаті маленьку Поліну зі шприца через зонд годує тато Олександр Смаржевський. На даний момент це суміш, це в нас дівчинка, народилась кілограм 150 грам, на даний момент вже кілограм 510, перебуваємо десь до 2 місяців. Ти їсти не хочеш? Я спати хочу. Ось там ти їш, і будеш спати. Мама Поліни Марина Лобода-Смаржевська каже, народила її на 7-му місяці вагітності. Лікарі кажуть, що вже набагато краще, так як дійсно вага була кілограм 150, зараз 2510. То буває, скидаємо, буває, набираємо. Вже, правда, їмо трошки майже половину з бутилочки, половину докормлюємо. Вже набагато краще, вихожуємося. 11 числа вже буде 2 місяці Полінці. Яна Бліндер і своєю другою передчасно народженою донькою переведені до палати. Дитина досі на апараті штучної вентиляції легень. Та під наглядом лікарів час від часу дівчинка пробує дихати самостійно. Під час повітряної тривоги я спустилася в підвал, і в мене там відійшли води, і в результаті я народила дитинку. В реанімації ми знаходилися 28 днів, дитині стало трошки краще і перевели її сюди. Я народила її з вагою 1,742 сантиметри. Вона сама починає дихати потроху, сьогодні почала сати грудь потроху і вага в неї 2,480. За словами завідувачки відділенням постінтенсивного догляду новонароджених Вікторії Олексюк, за рік у їх відділенні проходить курс лікування близько 300 дітей. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Українка Галина Вострецова, яка в Італію поїхала до доньок із рідних Миньковиць, могла б відпочивати, бо вже пенсіонерка. Каже, коли влаштовувалася на Апенінах на роботу, діти були проти, та вона наполягла. Відтоді працює, прибирає в хатах сеньорів, готує їжу. Зараз буду мити посуду, набрала води. Таке роблю, як всі жінки роблять на світі, так я мою посуду прибираю. Дивлюся за бабкою. Строго, строго-настрого. Прибираю в хаті.
Та й так, працюю, як можу. Роботу, каже, знайти нелегко, та хто шукає, знаходить. Дуже тяжко обходити стареньких. От. Якщо мене ще не лежать. Ну, що я скажу? Кожна робота тяжка по-своєму. Всім українцям миру, щоб ми дочекалися перемоги. Скучаю. Дякую. Зараз Галина доглядає стару та немічну італійку. Італійську, каже, вчила вже на роботі. Бонджорно. Бонджорно. Ту іо п'яче. Син сеньори, каже Галина, хатню робітницю хвалить. І la signora molto brava e se un giorno ci lascerà ci dispiacerà. Добрий день, моя Україна. Io я хочу трошки розказати за італіану, італійців. Дуже добрі люди. Приймають гостинно, допомагають нашим українцям, біженцям дуже допомагають. Ну, якщо повідноситися до них по-доброму, то й до них буде по-доброму. Галина каже, в Італії її все дивувало. Прозора вода в морі, лимони і мандарини на деревах біля будинку. Тут весна повним ходом. Можна сказати, цілу зиму все цвітуть. Ці квіточки, яка красота, стільки лимон, ще росте на дереві. Але все наймиліше – це в нашій рідній Україні. От. Не можу дочекатися, коли я приїду в свою країну. Половину своєї італійської зарплатні Галина донатить на ЗСУ. Крайній раз переслала гроші волонтерам Поділля з Хмельницького, за що їй подякували. Пані Галино, дякуємо вам за допомогу. Пані Світлана передала кошти, вони будуть перенаправлені для покупки дронів, щоб знищувати русню. Дякуємо вам за підтримку і за допомогу. Я хочу заробити своїми руками і чесно заробити цю копійку і дати нашим хлопчикам допомогти, якісь купити хоча б болтик, хоча б якусь ручку до того Байрактара, щоб вони захистили нашу рідну Україну. Дякую вам всім. Щастя і миру, і здоров'я. Світлана Поробок, Галина Вострецова, Суспільне новини, Італія. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Універсальний номер служби порятунку – 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.